нагору. І трошки привішати. Можна. Зараз ми здійснюємо політ на південний схід, в сторону Бахмуту. Там буде відбуватися розвідувальна робота у нашому виконанні. У разі виявлення цікавих цілей наші гармаші виконуватимуть вогневу роботу по ураженню цих цілей. А ми будемо давати їм картинку для того, щоб вони могли коригувати свою стрільбу, відповідно робити її ефективнішою. Є скрини конкретно в тому місці, про яке ти кажеш? Наразі ми літаємо щодня, повністю використовуємо весь ресурс, який у нас є. І до початку контрнаступу у нас була доволі висока інтенсивність роботи, тому особисто для нашого екіпажу нічого не змінилося. Ми продовжуємо працювати щодня. Бачиш, ми вже без стрільби їх знищуємо. Якщо ми підтверджуємо наявність техніки, ми передаємо це в пункт управління артилерійського вогню, і вони приймають рішення, чи готові вони, і чи є у них технічні засоби уражати цю техніку наразі. Якщо є, то ми почнемо коригування вогню. Так, це Бахмут. Достатньо. Зараз ми виявили потенційно цікаву для колег по напрямку ціль. Це танк. Ціль рухома, уразити її артилерійським вогнем буде досить важко, оскільки танк може просто покинути цю позицію. Зараз ми будемо зв'язуватися з нашими колегами з спецпідрозділу і просити їх, щоб вони запустили по цьому танку FPV-дрон з кумулятивним зарядом. І ще треба? Да, ще. Вліво? Да. Потім компас.